Олег Ляшко, Радикальна партія. Легко розказувати і вішати лапшу на вуха українцям, коли дивишся з ілюмінатора гелікоптера, і розказувати, які в нас найкращі дороги. Справді, з висоти польоту не видно, які дороги. Той, хто їздить машиною, чудово їх бачить. Я хочу, щоб зараз на табло ми вибрали із Фейсбука, люди діляться своїми враженнями від доріг, щоб показали, щоб влада подивилась на ці дороги. От фотографія дороги у Полтавській області. Там у тій ямі стоїть голова районної ради Угляниця, Лубенської районної ради. На дороги, на ремонт доріг в Полтавській області минулого року було виділено 300 мільйонів гривень. От ви бачите результати цих ремонтів. Покажіть далі фотографію. Це Харківська область. На ремонт доріг у Харківській області минулого року було виділено 1,5 мільярда гривень. Ось ми бачимо ці ремонти у Харківській області. Зокрема, у Миколаївській області минулого року було виділено 800 мільйонів гривень на ремонти. Подивіться, як відремонтували дороги в Миколаївській області. Там ціла сім'я може поселитися, на пікнік виїхати ще, і корів туди можна всунути, в ту яму дорожну. Це, між іншим, стратегічні траси. Далі, Сумська область. Минулого року в Сумській області майже 800 мільйонів гривень. Подивіться, як відремонтували дороги в Сумській області. Дорога до Маріуполя. Маріуполь, про який ми говоримо, що це Україна, знову залишається відрізаним від великої України. Тому що дороги до Маріуполя немає. Добратися від Запоріжжя до Маріуполя мінімум 5 годин. Не менше, по тих колдобинах і колдойобинах, які ми бачимо на цій дорозі до нашого Маріуполя. В 17-му році у Львівській області, бо за звітами відремонтували 600 кілометрів автодоріг, виділили майже 4 мільярди гривень. Подивіться на львівські дороги. Львівщина сусідня із Європейським Союзом. Не аналогічна ситуація Франківській, Сумській, моїй рідній Чернігівській області. Скільки можна лапшу на вуха вішати? Скільки можна щороку закопувати мільярди в ямковий ремонт? Потім люди на гробки доїхати не можуть, і коли їдуть по тих ямах, клянуть усіх на світі. Тому перше, ми вимагаємо заборонити ямковий ремонт. Друге, ото в оті ями, бачите ті ями, да? Дорога до Черкас, до речі, в оті ями закопувати тих, хто організовував ремонт доріг, починаючи від керівника ремонтної дільниці і всіх, хто ремонтував ті дороги, закопати і зверху асфальтом проїхати бетоноукладчиком. Так, як Гітлер робив, з безбілетниками боровся. Вивели, розстріляли пару чоловік, по сьогоднішній день всі платять за білети. Хочемо нормальні дороги. Має бути найжорсткіша відповідальність за ями, за розкрадання. Доріг немає, маєтки, як гриби після дощу ростуть. І мільярди крадуть із кишень українців. Досить дурити людей. 30 секунд, будь ласка. Оце, до речі, дорога до села Болотниця Талалайського району Чернігівської області. Бачите, як селяни їздять? Тому ми вимагаємо від влади припинити красти, припинити дурити людей і почати масштабний реальний ремонт доріг для того, щоб відновити транзитний потенціал України і головне зберегти життя українців. Тому що ті ями – це життя людей, це здоров'я людей, це пошкоджені автомобілі і головне – втрачені нерви і втрачений час. Хватить дурити народ. Запрошую до слова народного депутата Максима.